Крилаті ракети по цьому зерновому терміналу влучили вже двічі – 4 та 11 вересня. Злочинні дії російських військових коментують вознесенський міський голова та керівник підприємства. Це практично центр міста, це вознесенський елеватор, де знаходилось просто зерно. Вибачте, голуби, більше тут нічого ніколи не знаходилось. На протязі півроку війни ми нікого тут не розміщали з військових. Це я заявляю офіційно. Прилетіло 3 ракети. Были непередаваемые ощущения, конечно. Я очень рад, что все люди целые, это самое главное. Прилеты произошли около 11 часов. Сразу 2 штуки очень быстро взорвалось, ну, 2 ракеты. И буквально секунд 10-15 прилетела третья. А на прошлой неделе было воскресенье тоже. Но в воскресенье тогда в 5 утра прилетело. Они, насколько я знаю, что отсчитались, что хранили здесь химарсы и снаряды для артиллерии. Сумасшедшие люди. А это даже не люди. Мы ни в коем случае не унываем, не падаем духом. Мы будем бороться, работать, все делать для победы.